Мої вітання усім глядачам 12-го каналу з Благовіщеннями, усіх зі святом. Вітаємо вас наживо з нашої студії. Ви знаєте, сьогодні ми будемо далі говорити про те, як включаються усі фактично в роботу для того, щоб допомагати. У кожного сьогодні свій тил, погодьтеся. Ну і сьогодні маємо нагоду розпитати про все, чим долучилося управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді у Луцьку, Луцької міської ради. Ліна Галан у нашій студії, вона начальниця управління. Я вас вітаю, пані Ліно, зі святом і з тим, що ми з вами можемо говорити під нашим мирним небом на Волині, дай Боже, у нашій студії. Доброго дня усім, усіх вітаю святом і надіємося на швидку перемогу і все робимо для того, щоб її наблизити з кожним днем все швидше і швидше. Ви знаєте, я не дарма сказала, кожен має свій фронт і кожен його наближає. Ви наближаєте, напевно, вже від перших днів війни. От маємо сьогодні 43-й, так? Я не збилася з рахунку, бо можна збитися. Як включилося в роботу управління, як воно переформатувалося, як зрозуміли, що пора все, якусь роботу відкласти, взятися за інше? З самого першого дня війни ми розуміли, що якраз соціальна сфера, вона буде найбільш така затребувана сфера, яку потребуватимуть люди. Ми розуміли, що місто Луцьк буде і містом-транзитом для інших людей. І ми переживали за безпеку людей, власне, наших лучан. І тому розуміли, що допомога, яку ми надавали раніше, її потрібно надавати в посиленому такому еквіваленті. У нас було підґрунтя, тому що у нас дуже давно, вже років, напевно, 10, існує екстрена кімната, там, де ми отримуємо допомогу від скандинавських країн, входимо в розподіл гуманітарної допомоги і мали таку кімнату, де люди приходили і отримували речі, там одяг, взуття, продукти харчування, гігієну. Тобто це постійний процес, який в нас був, але ми забезпечували людей категорії, яка обслуговувалася управлінням соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. Тобто це дітки-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти з інвалідністю, діти сімей, які опинились в складних життєвих обставин. Це наша категорія. І ми розуміли, що якраз цей пункт, його треба зовсім по-іншому розвивати і підтримувати, і надавати більшого масштабу, тому що те, що було сплановано тільки для лучан, цього буде абсолютно не досить. Тому перше, що ми зробили, ми почали відшуковувати своїх партнерів, свої зв'язки, зразу почали телефонувати до іноземних партнерів. Почали з ними активну переписку про те, що буде в нас складно. Ми розуміли це з перших днів війни, що буде складно. І тому шукали цю підтримку з різних сторін. На щастя і, скажімо, на наше таке спільну роботу відгукнулося дуже багато партнерів, які одразу нам вирішили допомогти. Ми тільки вирішували питання з митними оформленнями і, відповідно, проведенням гуманітарних вантажів до України. Яка країна першою така була, хто відгукнувся? Польща. Однозначно Польща. Польські колеги, це до перших, до кого я зателефонувала. Вони сказали, так, ми починаємо роботу з вами, злагоджуйте ваші контакти, злагоджуйте ваші папери, як можна буде перетинати кордон і як можна буде робити зелений коридор. Ми готові вам надавати допомогу. Друга країна – це Швеція, Норвегія, тому що у нас є дитяча місія України і ми з ними дуже давно співпрацюємо. Я не один раз була присутня на їхніх конгресах, їздила в Швецію, в Норвегію. Мене дуже добре знає і керівництво благодійної організації «Дитяча місія». І тому, напевно, ми з ними найбільше почали контактувати, але важко було сконтактувати з самого початку, як будуть розмитнюватися вантажі. Тому що... І відстань. Плюс. І відстань, так. Але на сьогоднішній день, власне, ці країни – це найбільші такі постачальники допомоги і найбільші союзники, які сьогодні дійсно дають можливість нам повністю забезпечити потреби центру взаємопідтримки для внутрішньо переміщених сімей. Так ми його назвали, цей центр взаємопідтримки, тому що... Це вже при управлінні є ще один центр, так. Який виник юридично, я так розумію, так, правильно? Так. Ось фактично
перший там тиждень війни. Правильно? Ми створили і положення, в якому чітко прописали, хто має право на цю допомогу. І в нашому центрі взаємопідтримки ми надаємо виключно допомогу сім'ям, які внутрішньо переміщені і які мають діток. І основна увага нам, звичайно, це на підтримку діток. Це дитяче харчування, це памперси, це, відповідно, одяг, одяг дитячий, різносезонний, одяг жіночий. Ну і, відповідно, якщо приїжджають чоловіки, в нас є і трошки запасу для чоловіків. Але основна увага в нас все-таки на сім'ї для того, щоб підтримати діток, тому що приїжджали з малесенькими дітками і на руках, і груднячків, і різні. І ми повинні були розуміти, що вони не завжди мали навіть додаткову пляшечку суміші для того, щоб нагодувати дитину. Так. Пані Ліно, я одразу запитаю, як ви працюєте в період повітряної тривоги? Чи ви спускаєтеся? Так, обов'язково. Як працює? Так, обов'язково. В нас кожного дня це вже більше 500 чоловік приходить до нас в управління. Це такий великий мурашник. Тому що деякі люди отримують довідки, деякі люди працюють в громадській приймальні, там, де ми вивчаємо потреби людей, там, де ми спілкуємося з ними, ми запитуємо в них, що їм найбільш необхідно, як ми можемо допомогти, ми контактуємо з іншими координаційними центрами, з іншими благодійними організаціями, як ми можемо максимально допомогти людині. Також в нас працює пункт видачі дитячого харчування, пункт видачі памперсів, пункт видачі продуктів харчування і також такий банк одягу, це велика зала. Ми ЗАГС трошечки деформували і перетворили в такий дійсно великий-великий об'єкт допомоги і підтримки для людей, які приїхали до нас і в яких дійсно в очах війна, і вони шукають порятунку у нашому місті, у наших людей. І на другому поверсі ми маємо банк одягу. Тому в цей період, коли починається тривога, ми обов'язково всіх евакуйовуємо відповідно в укриття. Наші працівники, безпека наших працівників також на першому місці, тому що у кожного родини наше управління показало найкращий патріотизм, тому що жоден працівник управління не виїхав за кордон. Ми всі залишилися на роботі. А могли, бо це жінки, правда? Так, здебільшого, так, і з дітьми, і все. Але всі залишилися, і з першого дня ми не мали жодного вихідного. Ми працюємо у повному режимі, і робочий день закінчується пізно-пізно ввечері і починається з самого-самого ранку. Я знаю, що можна усіх працівників управління впізнати по цих ковтинках, в яких сьогодні пані Ліна в нашій студії, таких, знаєте, червоних, тому що червоне – це кров, це серце, і це така підтримка любові гаряча. Пані Ліно, я повернуся до ось цього моменту. Є гаряча лінія, куди можна телефонувати, і ось ті, хто приїжджають, внутрішньо переміщені особи, коли вони реєструються в департаменті, так, соціальної політики, це те, що на проспекті Волі, де пані Вікторія Майборода, очільниця цього управління. Як далі має розгортатися ось покрокова інструкція, коли до вас прийти вже, на який день після реєстрації? Коли вони зареєструвалися і отримали довідку, одразу вони можуть до нас прийти з цією довідкою. Ця довідка такий, знаєте, як такий дороговказ, тому що, окрім того, їм дають такий буклет, де вони можуть безкоштовно харчуватися, де вони можуть отримати послуги стоматолога безкоштовно, де вони можуть пройти лікування безкоштовно, де вони можуть отримати гаряче харчування, де вони можуть отримати продукти харчування, де вони можуть отримати одяг. І відповідно, тільки вони отримали цю довідку, вони можуть приходити до нас. І зазвичай воно так стається, тому що філія департаменту соціальної політики, вона знаходиться також на Соборності 18, це те саме приміщення, і вони одразу, коли отримують довідку, вони приходять до нас. Ми робимо помітки про те, що ми дали, для того, щоб бачити періодичність, коли вони нас звертаються, тому що допомога дуже є обмежена, і ну, найбільшу увагу ми концентруємо на підтримки дітей. Коли є дітки, і ми розуміємо, що розрахувати памперси ми можемо тільки, там, скажімо, на тиждень, тому ми просимо їх там через трошечки знов приходити. Дитяче харчування, суміші, я розумію, також вони закінчуються, і багато людей приїхали, які дійсно не мають коштів, і вони не можуть його купити, і дітей переводити з одного виду харчування на інший. Це також складно. І тому, щоб не було таких стресових ситуацій
додаткових для дітей. Ми намагаємося підтримати таких дітей, таких сім'ї з маленькими дітками в першу чергу. Продукти харчування ми даємо разово, але коли в сім'ї виховується дитина з особливими потребами, або це є багатодітна сім'я, через певний проміжок часу, там не менше, ніж 2 тижні, вони можуть прийти до нас ще за продуктами харчування. Адже продукти харчування в нас також формуються виключно за підтримки небайдужих людей, наших лучан, наших соціально відповідального бізнесу. І те, що приносять для того, щоб ми могли надавати власне внутрішньо переміщеним особам. І те, що надходить нам як гуманітарні вантажі з інших країн і від наших міст-партнерів, і від наших партнерів благодійних організацій. Я одразу хочу сказати, що є цілодобова гаряча лінія підтримки, яка якраз працює у вас. Це 0800 400 332. Ось за цим номером можна зателефонувати і отримати і допомогу, напевно, якусь таку консультативну, так, за чим можна звернутися, і ось цю покрокову інструкцію, з чим до вас іти. Це ваші працівники на кол-центр? Я про це хотіла би трошечки більше зупинити. Тому що це не кол-центр. У нас є кол-центр, єдиний координаційний центр, створений у місті Луцьку, у Волинській області. А це у нас інша гілка роботи наша, яку ми також почали з самого першого дня війни. Ми об'єднали психологів, які працюють в місті Луцьку, які займалися такою приватною практикою, які є викладачами в університеті, в Волинському національному університеті імені Лесі Українки, які є психологами провідними у школах міста Луцька, дитячих садочках. Ми їх об'єднали, і на сьогоднішній день ми маємо у такому своєму штаті волонтерів, тому що вони працюють безоплатно, вони надають допомогу безоплатно. Ми маємо 58 психологів. Ми назвали його психологічний штаб. І от саме цей номер телефону, він є інформаційний, перш за все, для людей, щоб скерувати, куди піти, які документи потрібно мати з собою, що зробити. І також для експрес-консультування психологічного. Або запис на консультацію до психолога. Ми приймаємо в офлайн і онлайн режимі. Тобто приводять консультації не менше двох людей у нас щоденно. Створений графік для психологів, вони приходять до нас в управління на 2-му поверсі, ми виділили їм наші кабінети нашого управління і в комфортних умовах вони приймають людей, які приходять до них з різними проблемами. Окрім того, цей номер телефону, він є цілодобова лінія, телефонують постійно і, скажу чесно, на ніч я забираю цей телефон до себе додому і бувають дзвінки і в 2 години ночі, і в 6 годині ранку, і в 3 години ночі, і особливо тоді, коли лунає сирена серед ночі, також є дзвінки такі з панічними атаками, з такими якимись, скажімо, психологічними дискомфортами, які є в людей, депресивними такими станами. І, звичайно, постійно потрібно проводити роботу з людьми, які не можуть десь вгамувати свої емоції, тому потрібно десь вселити в них надію, сконцентрувати їхню увагу, зробити так, щоб вони самоорганізувалися. От, як ми кажемо, що деколи ми приписуємо своїм людям, які до нас звертаються, і трудотерапію, тому і розгорнули такий собі центр по плетінню сіток. От, і це дуже моторика, багато людей. Мені здається, правда? Так. І воно теж витягує психологічно. Так, правда? І тому дуже багато приходять, коли після психологічної консультації вони приходять і плетуть сітки. Ми вже в нашому управлінні наплели цих сіток дуже-дуже багато, і ми цим тішимося, коли маємо можливість передати армії. Таким чином ми надіємося, що ми їх хоч трошечки охороняємо, обороняємо. От щодо діток запитаю, ось ця психологічна підтримка, наскільки вона необхідна саме для категорії дітей? Бо дорослі телефонують, діти ж не мають такої можливості взяти, знаєте, телефонувати на гарячу лінію, казати в 9-10 років, 7-8, що їм от зле, і мама переживає, а дитина втричі більше переживає поруч.
Цей момент також ми продумали, але він якось сам по собі виник. Ми побачили ці величезні черги, і ми їх скоротити не можемо ніяк. Навіть коли в кращу погоду ми виносимо столики на вулицю і вже на вулиці приймаємо, але консультація кожної людини, там, чи, скажімо, опитування кожної людини, формування потреб людини, вона не може бути дуже коротенька. Це десь 15-20-25 хвилин на кожну людину ми мусимо приділити увагу. А ще до того додається і формування відповідно їхніх потреб, тобто формування продуктового кошика, формування потреб з гігієни, формування потреб відповідно з продуктів харчування дитячого складу, памперсів. І, звичайно, це якийсь певний період, і ми не можемо скоротити ці черги. І ми побачили, що діти дуже депресують в цих чергах, маринуються, можна так сказати. От, і вони дуже налякані, батьки деякі не можуть відпустити. І коли тільки почало заблистіло трошечки сонечко, ми винесли такі палаточки, і волонтери нам допомагали трошки бавити дітей, тобто проводили майстер-класи, різні такі арт-терапевтичні заняття. А зараз ми сьогодні спільно з фондом «Тільки разом» Ігоря Петровича Палиці ми заснували таку інтерактивну дитячу кімнату. Вона знаходиться в обрядовій залі нашого ЗАГСу. І для того, щоб батькам було комфортно бути там у громадській приймальні, вибирати речі в кімнаті, відповідно, в банку одягу. От. І щоб діти додатково не переживали додаткових стресів, у нас працює департамент освіти, вони надають нам вихователів. І щодня з 9 години до 18 години у нас такий вир дитячих емоцій, коли з ними по різних інтерактивних таких заняттях їх проводять. Починаючи це вихователі від наших дитсадків, я так розумію, так долучаються. Вони мають свій графік, відповідно, і вони до нас залюбки приходять і проводять заняття різні з дітьми. Це і казкотерапія, це і мультитерапія, це і піскова анімація, це і малювання, це і майстер-класи різні, це різні руханки. Тобто від віку дітей, від їхніх вподобань в нас в цьому залі проходять такі заняття. А понеділок, середа і п'ятниця до нас звернувся такий прекрасна людина Тарас Цимбалюк. От він запропонував нам дихальну гімнастику для дітей. І, чесно кажучи, ми протестували перше її на своїх працівниках. Вона дійсно так заспокоює, врівноважує. От, і кожен день, кожен раз, коли він приходить з 17 години до 18 години, от, у нас вже того залу трошечки і бракує місця, тому що дуже багато діток приходять, вони вчаться дихати, вчаться випрацьовувати техніку заспокоєння. А щодо психологів, то хочу сказати, що якщо поділити у процентному відношенні, то, напевно, десь відсотків 30-35 до нас, до психологів, приходять і також підлітки. Це вік десь 15-16-17 років, це вік максималістів, коли вони вже готові брати зброю у руки, які хочуть охороняти, обороняти нашу країну. От, і багато що вони не розуміють, і батьки приводять їх, або вони самі приходять до нас і користується послугами психолога. Ви знаєте, я хочу тепер трішки більше про саму категорію внутрішньопереміщених осіб. Які це міста? Ось найперше пригадуєте потяг чи транспорт, яким приїхали. Які це були міста? І зараз, знову ж таки, я розумію, що це майже всі східні міста. Ми будемо називати Чернігів, Харків, Херсон, Маріуполь, Буча, Київська область, але ви більше знаєте. Карта України абсолютно різна. І ви знаєте, колись ми просто для себе хотіли також зрозуміти, з яких областей більше, тому що ми ведемо і електронний банк людей, які приїжджають, для того, щоб нам краще було з ними комунікувати і мати їхні і телефони, для того, щоб десь, якщо ми маємо можливість надати допомогу до них, зателефонувати. Знову ж таки, коли вивчаємо їхні потреби, щоб ми собі занотовували і бачили, де ми маємо ще допомогти, кому ми маємо ще щось зробити чи посприяти. От, то, ви знаєте, географія дуже різноманітна. І село
села і міста селищного типу, і міста великі, і міста мегаполіси, тобто з різних відусіль приїжджають люди. І десь, напевно, відсотків 80 все-таки залишається. 20% вони їдуть транзитом, деякі взагалі до нас не приходять, тобто вони приїжджають, кілька днів перечікують, і відповідно або формуються групи, або вони відповідно самі вже сьогодні настільки кордони відкриті, що навіть рейсові автобуси можуть перевозити людей, то вони їдуть вже далі за кордон, вже вибирають собі країни європейські, чи Польща, чи Німеччина, чи Італія, чи Чехія, і вони їдуть туди, прямують туди. А ті, що залишаються в нас, коли ми з ними спілкуємося, багатьом дуже подобається Луцьк, багато хто відкрив зовсім по-іншому Луцьк. Перша, правда, приїхали більшість? І багато, коли приходять людей і знають точно, що їхні оселі вже розрушені, тому що або повідомили сусіди, або вони на власні очі це бачили, або розказують про жахіття того, як вони їхали зеленим коридором. І найбільше мені згадуються слова однієї жінки, коли я її запитала, звідки ви, вона сказала, я з Маріуполя. Я кажу, як ви, коли ви приїхали? Вона каже, ну, раптом вчора приїхала. Я кажу, ви зеленим коридором їхали? Вона каже, ні, діточка, я їхала зеленим коридором, але я грала в руську рулетку. Я зацікавилася, що ви маєте на увазі, а вона каже, це 50 машин спереду і 50 машин ззаду. І ми посередині, ми не можемо звернути нікуди. І каже, дикий регіт зі сторони російських окупантів, і вони півгодини розстрілюють, одну машину розстрілюють, одну пропускають, і машини об'їжджають. І розумієте, я думаю, що ця дорога, їй буде дуже довго снитися. І коли вони приїхали живі, вони розказували про свої емоції, що вони до цих пір оцей ж страх, оцей, це така, ну, страшна ця гра, незрозуміла, от, вона їм буде дуже довго існитися, і не знаю, чи психологічно вони зможуть назад повернутися. Тому, звичайно, багато хто і виявляє бажання залишитися в місті Луцьку. Всі чекають перемоги, всі хочуть мирного неба, всі хочуть, в кого завціліли домівки, повернутися швидше. От зараз дуже багато київлян починають повертатися, Київська область повертатися. Вчора приходили до нас люди з Бучі і кажуть, ми, напевно, будемо повертатися. Ми їх просимо, що уряд закликає, поки не повертатися, поки ще трошечки є небезпека, побудьте ще у нас, ми гостинно вас приймаємо і зробимо все для того, щоб вам було комфортно у нас жити. Ви знаєте, чи вдається покомунікувати? От ви навіть перекладаєте розмову із мешканкою з Маріуполя. Як, от, зрештою, так, от, правила цього такого етикету, людину ж теж неможливо одразу перелаштувати на українську мову. Я розумію, що для багатьох це дуже важко, тому що всі на Волині говорять українською, ну, точно 95%, так? Чи є проблеми з цим? Чи говорите їм, що потрібно йти от зараз на курси української мови, і університет запустив, і не тільки один університет? Що тут? Ми маємо таку дошку оголошень, в якій дійсно розміщується всю інформацію, яка є. І таким, знаєте, найбільшим плакатом у нас висить, це якраз вчить українську мову. Тому що прикро, що люди стільки років прожили в Україні, а вони навіть не можуть сказати «добрий день» чистою українською мовою. Коли ми їдемо у Польщу, ми якось чи знаємо, чи не знаємо цю мову, але ми кажемо «день добрий». Коли ми їдемо кудись в якусь європейську країну, ми все одно починаємо говорити десь чи на англійській мові, чи хоча би, ну, базові такі слова, як «добрий день», «дякую», «дозвольте запитати». Ми говоримо на тій мові, які люди сприймають. Ну, на превеликий жаль, знаєте, російська мова і позиція спілкуватися російською мовою якраз нас привела до того, що ми сьогодні маємо. Тому, звичайно, ми самі ретельно говоримо тільки на українській мові, от, просимо їх також спілкуватися українською. Заспокоїмо українською, спілкуємося українською. Психологи працюють виключно українською мовою, ніхто не переходить на російську мову. Напевно, це тут цю крапку треба ставити скрізь. Штики сприймають чи ні? Сприймають. Дуже багато є таких, знаєте,
які, напевно, от в нас є кілька, можна так сказати, категорій, коли ми бачимо, коли приїжджають жінки з дітьми, і вони не можуть тих діточок відпустити, бо для них це небезпека. Коли вони розказують історії, що вони 21 день пробули в укритті, коли вони розказують нам про те, як вони їхали, про те, як на їхніх очах хоронили біля під'їзду їхніх сусідів, коли вони виходили 3 дні, бувши в укритті, і весь двір був встелений людьми, які померли, загинули. От. Тому, знаєте, ці люди зовсім по-іншому і сприймають допомогу. А є категорія, на превеликий жаль, людей, яким все мало, вони вимагають, вони деколи знецінюють нашу роботу, вони принижують і принижують з такими досить негарними словами, от, і з ними також треба працювати. Я розумію, що це може бути якась і психологічна реакція на таку ситуацію, можливо, якийсь самозахист працює, це ми вже як психологи розуміємо ці моменти. Але наше завдання – вивести їх з цього стану і все-таки пояснити, що ми в Україні і ми маємо разом об'єднатися. І починається це об'єднання якраз із мови також. Ви знаєте, на сам кінець буквально дуже-дуже коротко. Скоро вже Великдень, сьогодні Благовіщення, величезне свято. Напередодні Великодня, ось там далі 17-го, 24-го будуть православні християни відзначати Великдень. Буде допомога для внутрішньопереміщених осіб до Великоднього кошика? Так, звичайно, ми вже готуємо. І вже я так маю такі собі домовленості з Нотаріальною палатою міста Волинської області. Нотаріуси об'єдналися і висловили таке бажання спекти паски для внутрішньопереміщених людей. От, вони принесуть все необхідне для того, щоб спекти ці паски, визначать місце, де вони будуть пекти ці пасочки, і ми будемо їх роздавати. Ми все зробимо для того, і будемо звертатися до соціально відповідального бізнесу, будемо звертатися до усіх, щоб вони побачили традиції святкування якраз Великодня в нас на Західній Україні. Я не знаю, чи це буде велике святкування, але це буде духовне і таке душевне єднання усіх нас. Тому що у спільній молитві, у спільному освяченні Паски ми зможемо ще раз подякувати Богу за те, що ми живі, і попросити Його захисту. Дякую сьогодні Ліні Галан і захисту цього сьогодні бажаю усім по тебе екрану. Нагадаю, начальниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді була гостем нашого ефіру. Бережіть себе і вам терпіння, мужності і витримки в напрямку цієї ласки і любові. Щиро дякую навзаєм і нам миру і тепла. Ось такими словами сьогодні завершуємо цей ефір. Усім глядачам 12-го каналу ще раз зичу ось цього дня та такого благословіння сьогодні над нашим містом. Нехай цей залізний купол над цією областю буде берегти нашу область, тому що сюди сьогодні можна безпечно приїхати. Дай Боже, так буде далі. Бережіть себе і не перемикайте, і будьте з нами.